Якщо говорити більш стратегічно, то війна вона почалась від моменту незалежності України. Тому що фактично з початком формування військово-морських сил України це був реальний перший етап війни, це розподіл Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу. І тоді всі вже чітко починали розуміти, що позиція української сторони вона була однозначно, це паритет, тому що ми розуміли геополітично, тільки паритетні два флоти зможуть забезпечити стабільність регіонально. Але ж позиція Росії була однозначна. Росія повинна домінувати в Чорноморському регіоні. Ви повинні дружити, ви слов'яни. Тобто це була певна ідеологія, да? Це була певна пропаганда на зближення.